Блядь. Мужик, куди ти їдеш, алло? Ти що, навчити їздити чи що? Воу. Все. Я тебе навчу. Дивись. Одностійна труба 304 сталь. Таку ми ставимо на пічки та каміни внутрі будинку. Термотруба, вона двохстінна. І ми її ставимо знаружи, бо це так правильно. А капні – це елемент декору. Він ставиться, коли ми вирізаємо та проводимо трубу, він ставиться отак, от, щоб було файно та гарно видно. Поняв?